Хвилина вольових навчань. Рахунок 1-0 на користь Славутича. Thank you.
багатьох ударів один пустити, то є? Ні, то знаєш, ну потім. Ну я. Першу гру він більш вдало відіграв. Вау! Один ноль на користь Славутича. Ти тільки почали щось. Я скоро не принял. Ненадежно, Андрюш. Запутывай. Один.
Знаєте, яке свято? Свято ще не починається. Де Коля? Що ти робиш? Гол Канада забила, вага. Гол. І тут забили. 2-1. Але там кричать, вага. Молодці! Канада гол забила. Рахунок 2-1 на користь Славутича. Бафало ніхто не знає, що це чекати. Я ту зараз два дні і одні винески для реклами, нічого. Вище, Боді, вище! Мирик, а кажу, що цілий день працював. Що він там зробив по ті, блядь? Він сам був зроблений. Зразу вас Thank you.
перший тайм закінчився. Ти диви, він такий дрібльок. Ну отак, ні, Вася тут. Ну 3-2, Славутич попереду. На купі танці брав вони, блядь, покажіть. І 4-2 рахунок. Два персонали приїжджали на заводи і все здесь. Так що? Два, бачите? Воротник, дерево. Yes.
Мігуль в захисті. Три. Курйозний гул. Дайте ляду, блядь! Он не бачит их. Давай,
А таких не бути гол. Там просто надо бити по воротах і все. Все стихне. Подкат, да? Там назад даст.
Yeah.